Мати трьох дітей, наймолодшому з яких 7 років, Світлана Бродюк, мешкає в селі Варварівка за 12 кілометрів від Славути. Дерев'яну хату опалює електричними конвекторами і грубкою. Однією електрикою грітися дорого, зізнається Світлана. Опалюємо ми будинок електроопаленням, то конвекторами. Ну і оскільки світло дороге, то і частково опалюємо ще грубками. За словами Світлани Бродюк, ціна у платіжках за тепло залежить від погодних умов. Бувало таке, що ми 500 гривень платили в місяць і 1000 гривень. Після відміни 30% пільг на електроенергію ціна на опалення збільшиться вдвічі, каже Світлана Бродюк. Придеться платити більше. Це і 2000, і 2,5, а от як прогнозують по погодні умови погіршення, то прийдеться ще більше, адже ми конвектори на ніч, оскільки світло в нас вночі дешевше, включаємо сильніше, щоб краще нагрівалося, в день трошечки збавляємо температуру. А коли погодні умови гірші і на вулиці холодно, то збавляти не завжди виходить, адже вдома діти і треба, і тим паче, що в нас зараз такий час карантин. Відміна 30% пільг на електроенергію вдарить по сімейному бюджету, переконана жінка. Ті кошти, які нам буде потрібно заплатити за світло, а платимо ми ж не тільки за світло, то ми за ці кошти могли би, наприклад, дітям щось купити. В області в 30-кілометровій зоні Хмельницької атомної електростанції проживає 160 тисяч населення, розповідає голова Славутської міської територіальної громади Василь Сидор. Це колишні Славутський, Зяславський, Білогірський і Шепетівський райони. По-перше, атомна станція – ризики, і по-друге, для того, щоб ми мали можливість максимально використовувати регіональні ресурси. І тому дуже багато людей встановили електроопалення. Так, люди перевелись на електроенергію. Ми де вклали кошти. Сьогодні що їм треба робити? Відключатися. На сесії міської територіальної громади славутські депутати звернулись до президента і народних депутатів з вимогою повернути пільги, каже Василь Сидор. Щоб привели всі свої нормативні документи і рішення згідно законодавства і згідно Конституції. Конституція, ми говоримо про не погіршувати умови, а законодавство, яке сьогодні передбачає, значить, там 12 стаття закону про ядерну енергетику, що громада повинна отримати відповідні преференції. За словами міського голови громади міста Нітішина, на сесії міської тергромади депутати прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів, президента та народних депутатів про повернення пільг на електроенергію мешканцям 30-кілометрової зони атомних станцій. Є закон, спеціальний закон про ядерну безпеку, який передбачає безпосередньо, по-перше, визначення статусу, там єдине, де є такий термін, як місто-супутник атомної електростанції. Крім того, визначено статтєю 12 цього закону пільги для 30-кілометрової зони. На жаль, цей закон не виконується. Була скликана за моєю ініціативою сесія міської ради, яка прийняла звернення з приводу того, щоб змогли відновити норми. А поки у Славутській та Нітішинських громадах чекають на реакцію центральної влади, жителька села Варварівка зі Славутської ОТГ Оксана Мох каже, після відміни пільг на електроенергію електричні конвектори взагалі не включає. Від нового року користуються лише котлом на твердому паливі, каже Оксана. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина.